Дорогі друзі, гарного настрою скажімо усім, бо сьогодні зібрала гостинна зала нашого коледжу з метою проведення традиційного конкурсу професійної майстерності «Кращий програміст року». Як пише Вікіпедія, програміст – людина, що займається програмуванням, виконує розробку програмного забезпечення. А ще про них з впевненістю можна сказати, що вони гульці. Адже перетворювати звичайну людську мову у мову цифр – це дійсно мистецтво. Сьогоднішнє свято для студентів спеціальності «Розробка програмного забезпечення». Це просто чергове змагання. Сьогодні учасники будуть демонструвати свої знання, навички, вміння, ерудицію, кмітливість та професійну майстерність. Отож, під ваші бурхливі оплески запрошуємо учасників на сцену. Учасник під номером 1 – Ахметгалиев Антон. Оплески учаснику під номером 2 – Бобриков Дмитро. Учасник під номером 3 – Лисюк Владислав. Учасник під номером 4 – Санко Олександр. Радовець Олександр. Учасник під номером 6 – Купилець Володимир. А оцінювати кмітливість та професійну майстерність учасників буде високоповажне журі у складі викладачів коледжу. Заступник директора з навчальної роботи Олена Володимирівна Сетня. Заступник директора з виховної роботи Андрій Володимирович Натишин. Завідувач денним відділенням Бродер Наталія Анатолійовна. Голова світової комісії розробка програмного забезпечення Борис Геннадійович Борисенко. Та експерт дисциплін Сергій Гаврилович Куропаткін. Викладач експерт дисциплін Наталія Миколаївна Гінешка. Випробовуванням для наших учасників буде презентація на тему «Я програміст». Максимальна оцінка першого конкурсу – 6 балів. Запрошуємо учасників готуватися за кулісами. Тож до презентації запрошується Ахметгалиев Антон. Не знаю, давай, рубай його. Я студент мого курсу факультету розробка програмного забезпечення. І підготував невеличке відео про себе, про те, як я став програмістом. Доброго дня. Мене звати Антон. Мені 17 років. Можна мікрофон? Скажи, пожалуйста. Я вчуся на факультеті. Стоп, що це за кепка? Вибачте ви. Ти мене вибір. Стоп, закривай, быстро, закривай, закривай. Контр отдавай. Блин, я якось попал. Чё, нормально? Але ж ты просто видео. Що тобі потрібно? Я хочу бути учасником програміста року. В смысле? Учасник уже я и ты видео. Ну так ты сюда и вышел, кто из нас видео. Добре. Oh.
одну сторону від піники. Мовчиш, тоді проблема. Звичайно, і за цього вірусу я не зміг розповісти про себе, але дякую за увагу. Дякуємо Антону за творчий підхід, ваші оплески. І запрошуємо на сцену Бобрікова Дмитра. Доброго дня, шановні присутні, журі, студенти. Мене звати Бобріков Дмитро, я студент третього курсу факультету розробки програмного забезпечення. У кожного програміста існує своя неймовірна історія. Сьогодні я хочу поділитися з вами частинкою своєї, тож прошу вашої уваги на екран. Народився 11 квітня 1998 року в місті Бердичеві. Важливий в соціумі теж програміст. Без особливих труднощів збирає, розбирає комп'ютер, навіть якщо в цьому немає необхідності. Встановить і налаштує будь-яку систему. Додатково до цього без проблем встановить драйвера і все необхідне програмне забезпечення, навіть якщо воно платне. З народження досконало володіє вміннями роботи з офісним пакетом Microsoft. Ніколи не спить, його можна турбувати в будь-який час доби. Абсолютно безкоштовно напише нову програму, навіть якщо вона не має сенсу. І найголовніше – телепатичні та екстрасенсорні здібності, розвинені непосильною працею. Він завжди знає відповідь на питання. У мене зламався комп, що може бути? Або комп не працює, що робити? Та тому подібне. Найголовніше для нього – результат та якість. Алло. Алло, чувак, здорово. Да, привет. Короче, Димон, твоя програма не работает. Я вчера щось запускав вечером, вибиваю ошибку, не знаю. Давай приїжджай сюди, речі настраю, потому що мені срочно надо. Хорошо. Сейчас буду, да. Привіт. Хай. Що ти там? Живий. Сьогодні зайнятий? Угу. Те, що живий, це добре. То зайнятий? Щас не дуже. А в часа 4? Зайнят. А потом? Тож. Блін, а в суботу? Що ти хочеш? Вінду, ну це не особо важно. Важніше реферати, презентація. А принтер не робить. Ну і це не особо важно. Просто мені це потрібно зробити до кінця семестру. Алло. Алло, Дима, привет. Да, здравствуйте. Дим, слушай, я в курсе, что ты занимаешься программированием. Да, да.
Можешь сделать настройки, потому что у меня Smart TV, и я в нем не могу разобраться. Да, хорошо. Может, там какие-то программы нужно установить, ну, тому подобное. Ты лучше знаешь. Да, хорошо. Я в этом мало молоку, а ты прекрасно разбираешься, я знаю. Ты, я знаю, другим уже расправил дело. Да, окей, хорошо. Хорошо, не вопрос. Сделаешь? Да. Окей, когда можно будет с тобой договориться? Ну, давайте где-то завтра на вечер. Окей, хорошо. Да. Меня устраивает, да. Отлично. Ты ж программист, защитник планеты, чинит все от холодильника до лыж. Процессор не включается, или интернета нету, срочно посылай. Ну я ж программист. Саме такі дивні моменти супроводжують моє життя. Користуючись нагодою, я хочу подякувати усім своїм вчителям, які супроводжували і надалі супроводжують мій професійний зріст. Я хочу вам сказати, що на даний момент мені лише 17 років, а моя робота вже тісно пов'язана з моїм навчанням. І дивлячись на усі складнощі, які виникають при цьому, мені це подобається. І програмування приносить мені задоволення. Також хочу звернутися до вас, студенти. Ми – майбутнє цієї держави і цього Всесвіту. І саме від нас залежать можливості цього Всесвіту, майбутнього, нашого майбутнього. Мрійте, ставте цілі та не бійтесь починати щось нове. Всім успіхів. Дякую за увагу. Дякую вам за перегляд. Запрошуємо до сцени Лісюка Владислава. Доброго дня. Мене звати Влад, навчаюся на 4-му курсі спеціальності розробки програмного забезпечення. Сьогодні я хотів би дещо розповісти і показати про представників своєї спеціальності. Можливо, не всі ви знаєте про те, що програмісти – дуже амбіційні люди, і я не виняток. Після того, як вперше вивів рядок тексту у консоль, твердо вирішив, що моє майбутнє вже давно визначено. Мріяв працювати головним програмістом в Google, Microsoft, як мінімум в Yandex. Але йшли роки. І я став оцінювати деякі речі більш раціонально. Штаб-квартира Google в Каліфорнії віддалялася від мене кожного дня, натомість гуртожиток Вінницького політеху ставав все ближче і ближче. Також змінилося моє ставлення стосовно професії викладача. Раніше стався до неї скептично, оскільки це важкий труд, який рідко оцінюється гідно. Але любов студентів та повага колег – це те, заради чого варто працювати. Я спробував, і ось щось з цього вийшло. Every day I'm hustling. Who the fuck you think you're fucking with? I'm the fucking boss. 745, white on white, that's fucking Ross. I cut them wide, I cut them long, I cut them fat. What? I keep them coming back. What? We keep them coming back. I'm in the distribution, I'm like Atlantic. I got the motherfuckers flying across the Atlantic. I know Pablo Noriega, the real Noriega. He owe me 100 favors. I ain't petty, nigga, we buy the whole thing. See, most of my niggas really still deal cocaine. My roof back, my money ride. I'm on the pedal, show you what I'm running like. When they snatch black, I cry for 100 nights. He got 100 bodies, serving 100 lights. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. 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 Every day I'm hustling. We never steal cars, but we deal hard. Whip it real hard, whip it real hard. Maria.
Да, Иван Васильевич. Учасника підбору 4, Фатко Олександр. Я Самко Олександр і я навчаюсь на другому курсі спеціальності розробка КПЗ. І хочу запросити вас переглянути мою відеопрезентацію. З самого дитинства я хотів стати програмістом. Але якби мене тоді спитали, чи можу я програмувати, я відповів би якось так. А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть програмувати. Вірніше, програмувати можуть не тільки лише всі, мало хто може це робити. Я зрозумів, що потрібно навчитись кодити. І все розпочалось з маленької програми. Після запуску не було межі моїй радості. І я вирішив поділитись цим із другом. Ку, бачив? Я тобі прошку скинув. А, запусти, кульна прога, бачив? Сам зробив, супер. Да, ну что здесь такого? Простая надпись Hello World. Что она должна была делать? Моя прога була дуже убога і непотрібна. Навіщо я її зробив, думав я тоді. Я вирішив більш глибоко вивчати програмування і поступив у БКБЕП на спеціальність РПЗ. Моє навчання в БКБЕП як зебра. То відпочиваю, то практично. Відпочинок – практично. Відпочинок, а потім – опа! Курсова! Кодінг і рішення таски потребують уваги, розуміння того, що ти робиш, досконале знання мови та мозок програміста. Дуже часто при пошуку помилки або бага доводиться компілювати в умі. Але мозок, як завжди, підводить. І знову. Так, це вже все. Я беріг це на крайній варіант. Де це мій рішатель всіх проблем? О, ось він. Так, я знаю, ми з тобою пережили багато компіляцій, запусків, дебагів. У нас були незгоди, ми робили помилки. Ну гаразд, я робив помилки. Але і ти не без гріха. Я прошу тебе, благаю. Я зараз запущу компіляцію і ради всього святого. Скомпілюй успішно. Отче наш, то сидит в моем писи, да святится имя и расширение Твое, да придет прерывание Твое, и да будет воля Твоя, на си пласт-пласт дай нам кодить, и прости нас синтаксис-эроры, как упирайте прощаем мы, и не веди нас в экзепшн-эрор, но избавь нас от зависания, ибо Твое есть адресное пространство, порты и регистры, во имя контра, альта и святого делита, всемогущего ресета во веки веков. Адмінь! Радуйся!
Короче говоря, я программист. Сегодня я встал пораньше, чтобы все-таки начать делать курсовую. Как встал? Как обычно, разбудила собака. Вчера мама перепутала меня с бомжом. Да. Пора привести себя в порядок. Бритва? Ножницы? Эх, это для слабаков. О, так нормальненько. Еще бы переодеться. Ничего так. А если так? Начать делать курсовую — это, конечно, серьезно, но не настолько. О, отлично. Итак, я сел. Как сел? Слег за курсовую. Сделал серьезное лицо. Еще серьезней. Еще. Начал кодить, вернее, писать неведомую фигню. Ох, как же это скучно. Спать охота. И все-таки я уснул на некоторое время. Так, нужно продолжать работать. Не понял, а где делся Мишка? Капец, у меня уже галюны. Говорила мама меньше за компом сидеть. И тут Мишка зашевелился. Я сильно удивился. Я бил себя по лицу, чтобы понять, что происходит, но потом забил и решил с ним дружить. О, подружились мелком на быстро. Нам было очень весело, и мы прыгали на кровати, как какие-то придурки. Но нам казалось это прикольным. И тут я не рассчитал свои массы, и Мишка... О нет! Я наконец-то нашел друга и сразу же его потерял. Он жив! Так странно, что-то смотрит. Я даже испугался. И тут он достал пушку! Я отошел на всякий случай. Мелкий целился. Я просил о пощаде. Да он же пристрелит меня сейчас. Он выстрелил. Я умер. Я так и думал. Боже, что это? Походу я в рай попал. Но тут я проснулся. Господи, моя собака вылизала мне все лицо. Короче говоря, я программист. Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Вова, он есть хочет. Зараз.
зараз, я тебе покорму. Це ж там помилка точно. О, наконец-то заработало. Все. Run. Ахмед Галиев Антон.
Бігітоп? Взагалі грати нікого не мав. Де Бігітоп? Бігітоп. А, стоп, Дякуємо Антону і запрошуємо на сцену Боврікова Дмитра. Так, перша помилка бату один клік. Правильно, да? Дякуємо Дмитру і запрошуємо на сцену Лисюка Владислава. Помилка в конструкторі MyRoom. У нас клас називається MyClass. Це дорівнює О відсутній тип даних. Ну і там це присвоюємо А, у нас це не ініціалізовано. А дякуємо за виставу і запрошуємо на сцену Самко Олександра. Сложно. Дякуємо учаснику під номером 4 і запрошуємо на сцену Радовця Олександра. Все.
дорожні. Дякуємо учаснику під номером 5 і запрошуємо на сцену учасника під номером 6. Дякуємо нашим учасникам за відповіді і запрошуємо їх подивитися до наступного конкурсу. А свою пісню вам дарує Дарина Безкровна. Дякую.
для проведення наступного конкурсу запрошуємо учасників на сцену. Ваші юні колеги, студенти першого курсу, мають запитання до наших учасників. Отже, передаємо мікрофон у зал. Максимальна оцінка 6 балів. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Настя, і я хочу задати питання учаснику номер 6. Скажіть, будь ласка, які екзамени ви здавали на протязі навчання, і чи це було важко? Чисте хто? Наступне питання нам задасть. Мене звати Орлана, я хочу задати питання для конкурсанта номер 6. Чи дійсно потрібно добре знати математику для програміста? Ні, звичайно потрібно. Дякую. Мене звати Ромчик. Я задаю запитання конкурсанту номер 2. Який у вас улюблений вазон? Фікус. Дякую, учасник номер 2. Добрий день, мене звати Артур, і я хочу це запитання для конкурсанта під номером 3. Скільки на даний момент ви знаєте мов програмування? Знаю добре чи просто знаю? Вчили ми багато. Але перша мова програмування забувається найшвидше. А та, на які пишеш найчастіше, як правило, вона клічка, кисплей клічка. Я знаю C++, конець. Добрий день, мене звати Костя. Питання для конкурсанта під номером 3. Чи багато зусиль потрібно прикласти для того, щоб створити сайт? Сайт? Який, наскільки якісний сайт? Звичайний сайт? Потрібно прикладати звичайні зусилля. Добрий день, мене звати Вітя. Я хочу задати запитання до курсанта номер 1. Чи залишите свою освіту заради кіберспорту? Сорі, бачу. Я не особо люблю кіберспорт, так що думаю, що ні. Добрий день, мене звати Влад. Я хотів запитати... Звати Гумер? Перша частка. Що є спільного між книгою, папірусом, дискетою і диском? Фарбація, на кожному з них записано. Вони всі будуть. Добрий день, мене запитання до учасника номер 4. Якою операційною системою він користується та чому? Спочатку я поставив собі Windows 10, але так як всі ігри мене лагали, то я поставив 98. Тепер вони просто вилітають. Чи могли б ви написати свою власну операційну систему? Ні. Написати свою власну операційну систему неможливо одному, але було б непогано. Добрий день, мене звуть Ілля. Я дам відразу два запитання. Почнемо з учасника номер 4. Дайте пояснення поняттю кріпи та його застосування. Ну, кріпів їх пушать.
А тепер черга конкурсанта номер 5. Запитання звучить так. Скільки серверів має гра EVE Online? Я тебе потім знайду, розкажу. Я не знаю, серйозно. Доброго дня, мене звати Олександр. У мене запитання для конкурсанта під номером 5. Яка, на вашу думку, найбільш ефективна антивірусна програма та чому? Складно. Бо за мене треба бути дітьми. Чи маєш ще якесь питання? Да. У мене немає точка, але мені дуже цікаво. Я хочу задати питання до третього конкурсанта. Да? Якщо б ти був наполовину сосиской, наполовину чоловіком, з якої сторони сосиски ти б був? З якої сторони сосиски я б був? З якої сторони сосиски ти б був? Ти знаєш, за 4 роки обучення в коледжі я не можу відповісти на цей питання. Дякуємо нашим учасникам за відповіді і запрошуємо готуватись до наступного конкурсу. А свій мистецький виступ вам дарує Максим Пеньковський. Thank you.
програміст – це людина, яка безумовно орієнтована у всіх сферах життєдіяльності. Тому метою наступного конкурсу буде демонстрація всебічного розвитку майбутніх професіоналів. Усі ви добре знаєте суть телегри «Поле чудес». Для учасників ми приготували подібний конкурс. Зашифровані слова, які потрібно вгадати. Запитання та підказки будуть демонструватись на екран. Час на роздуми – 30 секунд. Кількість набраних балів визначить комп'ютер. Отже, розпочинаємо. Запрошуємо наших учасників до сцени. Скрите бал, пожалуйста. Тоді відкрите. Перевісно. Це слово? Це перевісно. Кров. Молодець.
сцені походить? Навіть не знаю. А ти подумай! Починається наказ на Лачкова. Простатики, які визначає величину та напрямок сили взаємодії між двома нереховими точковими зарядами. А, відкрити? Кримо. Кулон, кулон. Кулон. Закон кулона. Не, ні, це ж не так багато. А, це ізі. Звонок друг. Руку заперечу, я тобі її відрішу. Фізична оболонка – область існування живих організмів рослини, маса якого близько 0,5%. Прикинь, неправильно. Це було правильно. Тебе бобріка надо. Саня хорош. Це така двійна ноги. Саня хорош. Рог. Ноги. Це вже бобріку. Матюги в студію. Дякуємо учасникам за змістовні відповіді. Запрошуємо їх готуватись до наступного конкурсу. А своє музичне вітання усім дарує Вікторія Савчук, Максим Пеньковський та Влад Лисюк. Це Влад Лисюк, це третій номер, так? Як тобі? Хто там? Це не перегрівав? Ні, нам ще не випадає. Так, причині коротко. Включи мікрофон. Включи. Криво порче і бурче, відв'язався я не знаю, з ким прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та лисниця до човна, мов дитя цікаве шепче, та розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш, щоб робу в чому, що живеш? Міх і відчини, то жаль, це на них хвиля носить буря. Стали порозять, на день породять, собі бере мене. Чи то було, чи то житиму.
Да, да. Чего-то?
Леша, шаг вперед. Стоять, Леша, шаг вперед. Леша, шаг вперед. Левее, нет, слева, слева. Давай, тут. Не спеши. Так, есть, давай, слева. Інтернетський, Леша, переверни вправо. Так. Вправо ближче до тебе. Все. Дивлюється.
Да, вже він похожий. Він навчився похожий. Це п'яло, так. Він сам може. Спішень. Не давай цього. Всіх трьох конкурсів та оголосити переможця.
Запрошуємо до слова Олену Володимирівну Сетнік, Андрія Володимировича Гнатишина, Наталію Анатоліївну Родар та Бориса Геннадійовича Тресянського. Як завжди, радий бути присутнім на таких гарних мероприємствах, як сьогодні. Я впевнений, що програмісти, так як інші студенти нашого коледжу, знайдуть себе в багатьох сферах економіки. І ми це побачили сьогодні. Я хотів би насамперед передати вам вітання від нашого директора Демуса Івана Омеляновича, який для затвердження річного бюджету коледжу відбув службове відрядження міста Київ. Я думаю, йому все сподобалось не менше, ніж нам, членам журі, всім присутнім і всім, хто побачить наш відеозапис в інтернеті. Надзвичайно важко було мені і так само всім моїм колегам-суддям визначити кращих. Я думаю, що всі учасники являються переможцями, але є певні формальності, які ми повинні дотримуватись. Я хотів би подякувати за організацію цього такого гарного заходу, всю комісію, циклову комісію програмування на чолі з її головою Тростянським Борисом Геннадійовичем. Хотів би подякувати за організацію Бабіч Валіки моєї Юрини і всіх учасників, і всіх гостей, і всіх, хто допомагав нам в цьому. Надзвичайно приємно мені оголосити, що рішенням журі переможцем оголошений Лисюк Владислав. Для нагородження запрошується Тростянський Борис Геннадійович. Хочу подякувати, в першу чергу, учасникам за те, що вони згодилися прийняти участь в такому цікавому і змістовному, я вважаю, конкурсі. Хочу подякувати всім, хто присутній в залі, за підтримку і вболювання, за своїх представників, своїх груп. Ну і хочу сказати, що наш черговий конкурс «Програміст року» знову продемонстрував, що програмісти – це саме креативне співтовариство у коледжі, яке завжди творче відноситься до будь-яких завдань, ну і має там хороші знання в самих різних галузях нашого життя, а не тільки в програмуванні. Ну і загальні результати наступні. Шосте місце отримав Родовець Олександр. П'яте місце. Я зараз 50 гривень піду. Франко Олександр. Четверте місце. Ахмедгалієв Антон. Третє місце. Стукалець Грамоти і медалі, які отримали
наші переможці, усі учасники будуть заохочені грошовими призами. А я думаю, що сторони викладачів, як кажуть, рука підніметься, поставити погану оцінку. Дякую, що нас всім. Щиро вітаємо Влада з перемогою і запрошуємо його до останнього слова. Моє останнє слово. Дякую всім за підтримку, особливо групі Т-414. Оскільки це мій останній рік в коледжі, хочеться висловити подяку всім викладачам, з якими мені довелося попрацювати. Дякую вам за знання, які ви вклали в не дуже розумну голову. Зараз вона більш розумна, ніж раніше. Дякую. Дякуємо усім за гарну підготовку до конкурсу і за позитивні емоції, які ви дарували нашим глядачам. Бажаємо усім всього здоров'я, добробуту нашій державі і гарного майбутнього нашим випускникам. Майбутнім професіоналам рідної України. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!